Зараз ми знаходимося в лабораторії, яка займається дослідженням наркотичних засобів. Зараз ви бачите газовий хроматограф, оснащений мас-селективним детектором. Тобто це один із найсучасніших взагалі приладів, які є у світі для дослідження речовин. Обладнання для аналізу газових речовин отримав Кіровоградський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр МВС України. База, яка є речовин у ньому, складає більше 100 тисяч різноманітних сполук, зокрема органічних. Зараз ми тут досліджуємо наркотичні засоби, зокрема різноманітні засоби синтетичного походження, амфетамінового ряду стимулятори. Каже, раніше на дослідження однієї речовини експерти-криміналісти витрачали годину-півтори. Даний прилад дозволяє ідентифікувати речовини десь приблизно за 10-15 хвилин. Вистачає маленької крихти, щоб встановити тип речовини і її масу. Показує, процес дослідження повністю автоматизований. У нас є віала з розчиненою речовиною. Ставимо її на пристрій і запускаємо аналіз. Пройшло 15 хвилин. Пристрій визначив, що в речовині, яка надана дослідження, міститься метадон. Це наркотичний засіб. Вартість обладнання – 15 мільйонів гривень. Його купили за державні гроші, сказав завідувач відділу досліджень матеріально-речових виробів Юрій Павленко. Цей прилад ми використовуємо при проведенні досліджень не лише наркотичних засобів, а також ми використовуємо при дослідженні нафтопродуктів. При проведенні експертиз з розслідуванням злочину, пов'язаним з крадіжками пального, також злочинами про підпали. Проводимо дослідження вибухових речовин та продуктів вибуху. Говорить, відтепер мають можливість досліджувати вибухові речовини, що містяться у шахедах, якими атакують Україну російські військові. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.